8:30 в Україні. Продовжуємо з новинами на Інтері. Я Анна Панова. Вітаю вас. ДТП у центрі Запоріжжя. 16 людей постраждали. Там зіткнулися дві маршрутки. Водій першої пригальмував, намагаючись пропустити на зебрі пішохода. У цей момент у переповнений автобус на повному ходу влетіла інша маршрутка. За попередніми даними, її водій не витримав дистанції і не встиг вчасно загальмувати. На місці аварії працювали 8 карет швидкої. Допомогу надали 14 пасажирам, водієві, а також пішоходу, який намагався перетнути проспект. В настоящее время госпитализировано, вот я сейчас выяснял в больнице, значит, 4, и остальные осматриваются специалистами, врачами 5-й городской больницы. Возможно, еще будут пострадавшие, но степень их тяжести средняя и легкая. Таргани у шаурмі. Таку неапетитну знахідку виявили міліціонери, перевіривши фастфуд на території Калінінського ринку в Донецьку. На місцеву точку, де продавали хот-доги та шаурму, поскаржилися містяни. Туди виїхала міліція. Помітивши правоохоронців, продавці закрили кіоск. Виявилося, що торгували там у повній антисанітарії, неякісними харчами, ще й без документів. За рівнем смертності Україна на другому місці у світі. Такі дані оприлюднила американська служба ЦРУ. Середній показник смертності в країні на тисячу людей – 16 осіб. Вищий він тільки у Південній Африці. Для прикладу, Росія опинилася на 10-му місці у рейтингу, а Білорусь – на 13-му. Найнижчий рівень смертності у Катарі та Арабських Еміратах. А от за показниками зростання населення Україна у самісінькому хвості списку. У Голландії 7 людей сядуть за грати за вбивство футбольного судді. 6 підлітків та батька одного з них засудили до різних термінів за злочин піврічної давнини. Єдиний дорослий отримав 6 років, решта – від місяця до 2 років. У грудні 2012-го після гри між двома юнацькими командами 41-річного суддю сильно побили гравці однієї з команд. На той момент футболістам було від 15 до 17 років. Арбітра доставили в лікарню в важкому стані. Від отриманих травм він помер. Суд визнав винними підозрюваних, однак також було доведено, що нападники не мали наміру вбивати жертву. Усі неповнолітні підсудні отримали максимальні для їхнього віку і ступеня тяжкості злочину терміни покарання. Мир у Малі. Уряд африканської країни підписав договір із туарегами про припинення війни. Угоду уклали на нейтральній території у сусідній Буркіна-Фасо. Повстанці погодилися залишити місто, яке вони контролюють на півночі країни, а влада обіцяла провести там демократичні вибори. Конфлікт у Малі триває, відколи країна стала незалежною від Франції. Місцеві туареги, які живуть на півночі держави, хочуть самостійності. Раніше вони виступали за повну незалежність, а тепер згодні на автономію. Американські жінки підуть на передову. Через 3 роки вони зможуть служити в елітних підрозділах морських котиків та армійських рейнджерів. Про це заявили у Пентагоні. Уже зараз у Збройних силах США кожен 6-й солдат – жінка. Утім, вперше їм довірять найкрутішу роботу. Елітні війська – це розвідка, диверсії та спецоперації. Уже з наступного року почнеться тренування жінок, які захочуть і зможуть долучитися до підрозділів. Часи Рембо минули. Ми шукаємо людей, які володіють іноземними мовами, знаються на культурі, вміють працювати з місцевим населенням. Тобто основна характеристика гарного вояка – інтелект. Виверження вулкана у центрі Мексики. Стовп пилу вкрив усе навколо у радіусі 2 кілометрів. Утім, мешканці довколишніх населених пунктів не панікують і не тікають. Вони вже звикли до активності попокати петля. Так називається цей вулкан. За гарячою горою пильно спостерігають фахівці. Якщо вони вирішать, що лава може загрожувати людям, їх евакуюють примусово. Президент Ізраїлю Шимон Перес відзначає ювілей. Йому виповнюється 90. І хоча день народження політика припадає на початок серпня, святкувати почали уже. Урочиста церемонія пройшла в Єрусалимі. Своєю присутністю Переса вшанували зірки екрану та відомі політики. Роберт Де Ніро, Шерон Стоун та Білл Клінтон. Серед запрошених – вокалістка Барбара Стрейзанд. Як привітання, жінка проспівала для іменинника відому єврейську молитву. Шимон був міністром оборони, міністром фінансів, міністром закордонних справ та прем'єром. Зараз йому 90, і він президент. Що далі? У нас, британців, є королева, у вас є Шимон.
А у нас є 25 хвилин, щоб підготувати випуск новин на 9-ту. Рада за тих, хто зустрічає середу з Інтером. День точно буде вдалим. Чекатиму зустрічі, а поки що передаю слово Ганні Гомонай.